На цих кадрах звичайна українська дівчина прямісінько з-під носа окупантів краде заправлений бензовоз. Там був русський бензовоз, в ньому був ключ. Я його завела, проїхала до Куратникова. Для безстрашних українців партизанство в тилу російської армії цілковито очікувана справа. У росіян гнатися – це все. Хоробрі селяни сам на сам з окупантами. Я кажу, спокійно. Я кладу сокиру, а ти кладеш автомат. Відчайдух, який зупинив колону ворожої техніки. Ну, я сказав, що машина замінірована. Сам розвернувся, пішов тут до остановки недалеко, пичкав. Народні месники, коригувальники вогню української артилерії. Ну, десь близько 3000 одиниць. Назад повернулось десь 1200. Незламна Чернігівщина відома як край партизанської слави ще із часів Другої світової. Тоді від народного гніву тут в прямому сенсі палали фашистські окупанти. Тепер із приходом окупантів російських народними месниками стають звичайні люди абсолютно по всій території України. Вітаю, мене звати Максим Сухенко. І просто зараз я розкажу вам неймовірні історії українського супротиву, коли звичайні люди часто голими руками ведуть свою підпільну боротьбу глибоко у тилу ворога. Російський десантник опинився не в той час, не в тому місці. Як це? Голіруч взяти у полон озброєного окупанта. Зупинити колону російської техніки, як водій молоковоза не пустив рашистів у своє місто. Село Дорогинка лежить неподалік автошляху Ніжин-Прилуки. Просуваючись до української столиці, ворог заходить на територію Чернігівщини. Перша колона російських окупантів у селі вже 25 лютого 2022 року. Не всі розуміли, що це російські колони, це не наша армія йде там десь якесь місто обороняти. Дуже багато людей було в центрі села біля магазинів, всі повиходили. Їхала колона, російські солдати махали ручками. Дорогинка одразу стає транзитним пунктом для наступу російських військ на Київ. Щодня сотні одиниць ворожої техніки нахабно їздять селом, наче в себе вдома. Бувало, одна колона пройшла 280 одиниць. Це одна колона. Ну, по-різному. Бувало менше, бувало більше. Самі ж дорогинці не збиралися зустрічати ворога хлібом сіллю. Виїжджали в місця, де можна завалити дерева. Одного дня, я не пам'ятаю число, але це був кінець лютого, нам вдалося затримати колону на 4 години. Хоча загарбники окопалися лише за 800 метрів від села, місцевий партизанський рух набирає сили. З кожної хати пильно стежать за пересуванням ворожої техніки. Артилерія, скажімо, без коригування – це не артилерія. То, так як інформацію передавав кожен начебто, військові знали специфіку техніки, в якій колоні вона йде і скільки вона назад пройшла там через село. І вже вони по цьому орієнтувалися, де вона має бути через певний час. А поки в одній хаті передають координати ворога нашим військовим, в іншій – двоє відчайдухів – полонять озброєного солдата так званої Другої армії світу. У 12-й годині пораю собі у дворі, рубаю дрова собі спокійно. Нічого, хороший день був, сонце. І тут заходить людина. Ну я, якщо чесно, думав, що це наші хлопці. Просто молоді попали, бо бої були тут, так, стріляли ночі. У перервах між потужними обстрілами селяни намагаються нагодувати худобу та хоч щось зробити по господарству. От і Сергій, скориставшись черговим затищем, порався біля хати, коли раптом на його подвір'ї з'явився непроханий гість. Заходить хлопець,
дідушка, дайте води. А я стояв до нього спиною. Кажу, зараз я повернуся до нього, він побачив, що я не такий старий. І він каже, обожди, браток, я пойду відсюди. Кажу, хто ти такий? Він автомат витягнув, наставив. Ситуація практично безвихідна. Сергій сам на сам з озброєним ворогом. Навколо ані душі. І будь-якої миті росіянин може вистрілити. Я кажу, спокійно. Я кладу сокиру, а ти кладеш автомат. Він так на мене подивився і каже, як ти кладеш сокиру і автомат. Ну, так, кажу. І я так швидко кажу, заходь в хату. Оце майже неможливо повірити. Але російський солдат погоджується і заходить у хату. На щастя, родина Сергія в цей час була у сусідньому селі. Я ще банку сала витягнув з соленого. Каже, ти голодник. Він сало взяв, каже, добре сало. У мене у дідушки таке було. Каже, так а чого ти сюди прийшов? Я не знаю. Але що робити далі, коли у твоєму домі озброєний окупант? І от-от має їхати чергова ворожа колона. На допомогу приходить українська кмітливість. Сергій знову примудряється приспати пильність чужинця. Він пропонує йому сісти чистити зброю, а сам спокійно виходить з хати. У нього був автомат Калашникова. Автомат Калашникова. Ну, він в такому був состоянні грязний. І я такий стою, кажу, що ти за солдат, що ти такий автомат грязний? Кому ти його помиєш? Ну, я виставив йому тазик, він його помив, хорошо. Кажу, масла нема? Кажу, є масло. Кажу, тільки кажу, шинне, з бензопилки. Помазав він автомат, вичистив, красивий такий автоматик хороший став у нього. Така хитрість дозволила Сергію виграти ще трохи часу. Через нас стільки танків їхало, стільки техніки їхав. Ну, 2 години ніхто не їхав. Зовсім ніхто не їхав. І, на щастя, до чоловіка заїжджає староста села. Він сказав, що в нього в будинку знаходиться російський військовий, озброєний. Запропонував когось викликати на допомогу. Можливості такої, скажімо, швидко діяти не було. Ну, пішли вдвох до будинку. Побачивши старосту, росіянин почав нервуватися. Він піднявся і каже, ой, не переживай. Це хлопець, який кав, тебе відвезуть в плен, кав, якщо ти согласен здаватися. Староста переконує бійця, що йому варто здатися, мовляв, українська армія скрізь. І розгублений російський солдат у це вірить. Староста каже, ну, якщо ми тебе відпустимо, ти не дійдеш. Він каже, що тут все ваше? Так, по мені стріляли. Відвертаючи увагу балачками, двом сміливцям таки вдається забрати автомат. Однак у ворога ще залишається граната. Коли він зайшла розмова за гранату, він каже, я її не віддам, вас тут нацисти, вас усіх убивають. Тож староста наповну вмикає свій дар переговорника. Коли побачив кільце в нього на пальці, обручку, то запитав за сім'ю, він пояснив, що в нього дочка 4 роки. Ну і скажу. Морально примусили його здатись в полон. Тим часом Сергій остаточно обеззброює ворога. А гранату я сам з кармана в нього забрав, поки він балакав Сергій. Буквально за лічені хвилини до приїзду чергової російської колони дорогинці встигають вивезти полоненого окупанта та передати його українським захисникам. За кілька днів ворог почав тотальний терор проти мешканців Дорогинки. Та ці хоробрі люди знову і знову доводили загарбникам, що воля українців до опору цілковито незламна. У ті страшні дні не лише дорогинці включилися в підпільну боротьбу проти армії російських окупантів. Достойну відповідь загарбникам дали всі мешканці окупованих частин Чернігівщини. 1 березня 2022 року озвірілі окупанти захоплюють чергове село на Чернігівщині. Мирні мешканці Старої Басані просто не виходять з підвалів. Рашисти розміщують свій штаб у приміщенні Старостату. Горя, звичайно, що багато наробили. 23 будинки спалено,
Взяли 8 чоловік у полон. 2 не повернулося, закатовані. Староста села відчуває відповідальність за життя своїх односельців. Аби зупинити терор проти мирного населення, пані Лідія наважується на відчайдушний крок – переговори з російськими катами. Я не сказала нікому, тому що в мене чоловік після інсульта знала, що це буде жах. Попри загрозу бути замордованою на смерть, мужня жінка заходить у самісіньке лігво росіян. Так стою і читаю, тут 15 танків, 15 танків, а їх скільки стоїть? Ну, я не знаю, мо 70, мо 100 чоловік. Черговий зразу вибіг і давай запитувати, ви хто така і куди вам? Я представилась, кажу, я староста, моя тут робота, мені потрібно командира. Вона навіть намагається переконати ворога скласти зброю. Він тоді представився, а ви знаєте, каже, я з Одеси, а я аж, кажу, а ти чого тут? А він говорить, ну, я одружений на росіянці, я там, ну, служу в армії. Я ж йому сказала, що, можливо, ви, ну, здастесь, чи якось, ну, щоб і вас не вбивали, і наших людей. Хоча здаватись у полон рашисти відмовляються, вони запевняють, людей не чіпатимуть. Однак за кілька днів з'являється значно агресивніший підрозділ окупаційних військ. Крім обстрілів, мешканці Старої Басані страждають від браку продуктів і ліків. І знову староста наважується на хоробрий вчинок. Їде у пошуках всього необхідного в найближчі населені пункти. Вона молодець, привозила хліб, привозила крупи, їздила з сином практично кожен день. Не боялася. Старалась розподілити по всіх, кому це потрібно було, по всіх людях, так, щоб якось всім хватило. За таку сміливість пані Лідія мало не заплатила власним життям і життям свого сина. Ми їдемо, мені вже з міської ради цей заступник телефонує, колона поїхала на Бобровицю, тікайте кудись. Однак тікати вже було запізно. На перехресті вони наштовхуються на колону бойової російської техніки. І ми на повороті зустрічаємо їх. 10 оце САУ було, і спереді, і позаду БТР. І цей БТР стріляє. Ну, стріляє вгору. Цей день став другим днем народження для пані Лідії та її сина. Однак обов'язок дбати про мешканців свого села виявився сильнішим за страх. Але я тільки один день у понеділок не з'їздила, вівторок уже поїхала. Тим часом одна з ворожих передових груп заїжджає до сусіднього міста Бобровиця. Так звана Друга армія світу і гадки не має, до якого шаленства готові звичайні українці, аби зупинити загарбника. Проїзд колоні російської техніки перекриває звичайний молоковоз. Отут я остановив машину, рашиста перегородив дорогу, вони стали там далі. Офіцер стояв отут, вони були ближче, мене не підпустили. Почали стріляти, сказали, щоб стояв на місці. Офіцеру сказав, щоб підійшов до мене, побалакав. Не захотів балакати, а сказав, дай проїхати. Роман Гавриленко – водій тієї машини. Почувши про наближення ворожої колони, він без жодних вагань сів за кермо та поїхав зупиняти російську орду. Ну, я сказав, що машина замінірована. Сам розвернувся, пішов тут до остановки недалеко, пить каву. Окупанти буквально оніміли від такої зухвалості. Якийсь час колона російської техніки стояла, наче вкопана. Шоковані освободітелі просто не знали, що їм далі робити. Дивлюся, вони розвернулися, і я поїхав за ними, провів до залізної дороги. І ще вони вскрили магазин, на ходу позастрибували на танки і уїхали. Дивовижно. Звичайний водій молоковоза сам один дає відсіч цілому підрозділу окупаційної армії. Після такого геройського вчинку росіяни оминають Бобровицю стороною. Дуже відважний вчинок це. Ми всі бобровичани дуже вдячні, гордимося, що він у нас такий сміливий. Він наш герой. За нечувану сміливість
Роман Гавриленко отримав орден Народного Героя України. Утім, сам відчайдух не вважає свою акцію подвигом. Мені приємно, що ми нагородили орденом за смирну Русь. Хоча я не вважаю свій поступок героїчним. Ну, якби була така ситуація, я б зробив би так само. Не побоявся. Активний партизанський рух підіймає голову в окупованій частині Київської області. Українці розвідують ситуацію, наводять артилерію сил оборони і самі нищать техніку загарбників. А в Димирі місцеві організували окупантам цілу низку неймовірних народних диверсій. З перших годин повномасштабного російського вторгнення чи не найбільше ворожої техніки пішло на Київ з боку Білорусі. Найближче до кордону громади Київщини одразу опиняються в окупації. Налякані люди навіть не встигають зрозуміти, що відбувається. У 25 лютого їхала російська техніка по дорозі з Катюжанки в сторону Києва. Їх наче наші почали гатити. Наступного ранку Світлана вирушає до траси, по якій вже дві доби сунуть ворожі колони. Тієї миті вона й гадки не має, який військовий трофей там на неї чекає. Стояла розбита руська техніка. Там був руський бензовоз, в ньому був ключ. Я його завела, проїхала до Куратникова, потім не змогла далі їхати, бо там було пробите колесо. Світлана розуміє. Заправлений ворожий бензовоз треба надійно сховати. Але керувати такою машиною та ще й на спущеному колесі дуже важко. Тому вона звертається по допомогу до сусіда. Її чоловік, вона і я, ми втроєм приїхали туди. Стояв той Урал, завели, він заводиться, все робить у ньому. Двері були розорвані і переднє колесо було розорване. Після недовгих роздумів димирські партизани вирішують, найкраще буде сховати викрадену вантажівку у сусідньому яру. Однак до нього ще треба якось доїхати, а на дорогах навколо повно російського війська. Ну, вони нас і бачили, але ми так старались повернутися, щоб було взетку їхню видно на дверях. Як їхало БМП, ми ставали в поперек дороги, ну, міняли лінію. Все, вони бачили, їхали далі, ми собі од'їжджали у тої дороги далі і далі. Свій трофей хоробра команда ховає у кущах цього яру. Тут він у нас був, стояв, це накривало, все, слід його, у той горбак, де ми спускалися, дерево зломили ще. Машину маскують під брезентом, поруч ставлять табличку з написом «Міни». Невдовзі окупанти таки забили на сполох. У пошуках зниклого бензовоза навіть піднімають у небо гвинтокрили. Почали летіти два вертольота, шукали ці бензовози. Вони прямо над нами тут пролетіли, крутнулись і полетіли далі. Перечекавши добу, Валентин наважується і їде у яр. По місцевій лікарні конче потрібно пальне для генераторів. Майже з перших днів. Вже ми залишилися без тепла, так сказати, і без електроенергії. Маємо свій генератор. В один із днів приїхав Валентин і на лікарню, можна сказати, забезпечив нас цим паливом. Під час чергового рейсу до лікарні забитий каністрами з трофейним пальним автомобіль зупиняють російські солдати. Ну, думали, відкриють і все, тут останемося. Цей соляркою з усім. Однак Валентину неабияк щастить. Росіяни розчищають дорогу від цивільних машин для проїзду своєї техніки, тому вантаж не оглядають. Типа в сторону ми з'їхали. Кому можна їхати, за технікою йдіть. І ми тоді за технікою одразу газу й пішов. Отак, прямісінько під носом окупантів, Валентин зухвало розвозить по Димиру трофейне пальне. Ну, десь до тони тільки на больницю дав. Десь на Ясногородку дав, я знаю, по літрах, ну, 500-600 літрів. Ну, що, яка була тара, набирали і роздавали людям. Натомість самі рашисти вже починають відчувати паливний голод. По хатам ходили, солярку шукали.
Вдома там стояло 4 каністри, вони кажуть, це на буса, це я гуманітаркою займаюся. Один раз взяли одну на нужди. Крім партизанського постачання пального, Валентин допомагає односельцям виїхати з окупації на підконтрольну українській армії територію. Бажаючих було дуже багато. Всі не сідали, в автобус брали без колясок, без нічого. Як відправив сусідку, на наступний день приїхав своєю машиною, бусиком. І грузив людей, возив на Демидов. На той момент сили оборони України вже підірвали греблю на Київщині. Незабаром висаджують у повітря й міст у Демидові, аби зупинити російський похід на Київ. Українці, що тікають від війни, під обстрілами самотужки долають це небезпечне місце. Тоді предложили, як у нас був тут добровольний Красний Хрест, що можна з Демидова назад везти продукти. Окуповані росіянами села вже на межі гуманітарної катастрофи. І Валентин свідомо погоджується переносити продукти під перехресним вогнем через підірваний міст у Демидові. Хто переходив, він знає, там так було, не було перебігати. То, що ми під острілами були, це ми були всю дорогу там. Ми доходили, нас бомбили, ми лежали і по одної сторони полежимо, встали, дійшли, з другої полежали, встали ціли, обтрусилися і пішли далі. У кожному гуманітарному рейсі тимирський партизан проїжджає повз ворожі блокпости і бачить розташування їхньої техніки. Всі позиції, що ми знімали, що ми бачили, ми все передавали нашим. Ну, Козаровичі нас не пустили після того, як ми раз були, їх положили, там точно попали. Але одного дня Валентин таки потрапляє у російський полон. Мені ж кацапи і сказали, що це сусідка твоя здала. Окупанти розмістили свій штаб на території місцевого заводу. Там влаштовують і катівню для мирних українців. Саме туди привозять Валентина. Завели сюди і пихнули в спину, сказали, сідайте. Руки зв'язані, очі зав'язані, на помацьки оприділити нічого не можна. У цьому приміщенні росіяни тримають десятки цивільних з усієї димерської громади. У суцільній темряві люди пишуть на стінах свої імена. Тут великі бочки каша і каністра з водою, шлангом. Тут маленькі бочки і чуть більші. До 20 бочок було тут так наставлені. Маленькі по великій нужді, більші. Але ж все на помацьки, нічого не видно. Російські кати хаотично висмикують полонених на допити. Тортурам їх навмисно піддають одразу за цими дверима. І б'ють, добре б'ють. Часті прикладом у грудину, бо все було сипло. А як десь попали, нагнувся, то і ногами попадали. Берці чорні точно повні, бо мелькали. Попри все, Валентин ні в чому не зізнається і нікого не виказує. Нічого не знаю, ніде не був. Мені кажуть, я ходив на ту сторону, я бачив. Я не бачив. Я бачив продукти до машини і все. Поки російські нелюди знущаються з полонених українців, на території окупованого ними заводу живе оцей чоловік, якому просто нікуди йти. Він єдиний співробітник підприємства, що тут залишився. І просто дивом ФСБшники не вбили його. Хтось з офіцерів каже, усе, ми його пробили, не чіпайте його. Більше вони не прибігали. Єдине сказали, якщо спробуєш звідси піти кудись далі по стів, ми тебе пристрелимо. Так Владислав Жуков стає свідком воєнних злочинів рашистів. Одних привозили, інших вивозили. Хто, я не знав. Постійно у всіх шапки на очі натягнуті, скотчем очі замотані. Бачив раз на Уралі людей, мабуть, 15. Знав, що кудись у бік Гостомеля їх везуть. А інших, які тут були, знав, що через Білорусь на Росію відправляли.
Коли українські захисники почали люто випалювати ворожу орду з Київщини, Валентин та інші полонені тихенько раділи кожному вибуху. Радувалися, як десь тут рядом попаде, як вони бігають, кричать. Боже, там комбату голову одривало, там десь іще. Бо тут така радость була в людей. Одного ранку, після активних нічних бойових дій, на території всього заводу запанувала мертва тиша. Утром вранці 28 березня, десь о 7 ранку після нашого обстрілу, вони раненько зібралися та поїхали звідси. З усієї промзони виїхали. Ну і я пішов глянути, що тут живе залишилось на заводі. Зайшов у цех і побачив замок. Хтось до дверей стукає. Там є хто? Є! Оно йдіть до дверей. І він чує такий бах, що шкрябе. Де? Відкриває, каже, тікайте. За кілька годин після втечі полонених на територію заводу заїжджають дві вантажівки з ФСБшниками. Запитали, а де люди? Кажу, вибачте, але ви поїхали, то навіщо їм у холоді сидіти? А той якось махнув рукою і сказав, та й нехай. Відпочивши вдома лише кілька днів, Валентин знову взявся возити гуманітарну допомогу. А коли у димар зайшли українські захисники, трофейний бензовоз, який всю окупацію простояв у яру, народні месники передали мужнім воїнам 72-ї бригади. Бойова техніка і зброя. Хто наважиться поцупити таке просто з-під носа ворога? Військова медикиня на пенсії. Яким чином жінка змусила окупантів її боятися? 9 березня 22-го року стає страшним днем для мешканців Дорогинки. Після серії вдалих диверсій росіяни вдаються до тотального терору щодо мешканців села. Утім, волю українців до опору ворогу так не зломити. 9 березня вони просто вели хаотичний обстріл. Житлових, нежитлових будинків, не розбираючись, є хто в будинку, немає, діти, літні люди, ну, ніхто цього не перевіряв, просто їхали і обстрілювали. Напередодні відбувся один важливий епізод, який, власне, запустив ланцюжок наступних подій у Дорогинці. Дивлюсь, два бензовози поїхали в сторону Нежина. Минут п'ять, і вони повертаються. І за ними Ніва, дивлюсь, от, що, ну, я так і поняв, що, мабуть, тероборона. І, виходить, проходить пару минут, і ми чуємо вистріли. Я був з братом своїм. Ігор з братом одразу йдуть подивитися, що сталося. Виявляється, росіяни зупинилися пограбувати крамницю. Там їх і наздогнали бійці Ніжинської тероборони. У результаті короткого бою втрат зазнали обидві сторони. Стоїть бензовоз, соляра виливається, тому що прострелили. Ми з братом недовго думаємо, бензовоз заведений, стоїть. Ми його перегнали в колхоз і заховали. Про схований трофей партизан повідомляє тероборонівцям по телефону. Потім я зазвонився з ребятами, що от, ну, сказали, що приїдуть його заберуть. Приїхали, віддали бензовоз. На спущених колесах на трьох новин поїхав. А далі починається спільна боротьба місцевих партизанів і військових у тилу ворога. Була ще одна розвідгрупа домового. Я з ними їм помог. Ходив на поле, там савушка стояла підбита. От ходили ми і виставили потім міни в кінці села. 9 березня 2022 року колона російської техніки підривається на закладених місцевими диверсантами протитанкових мінах. На місці гине понад три десятки окупантів. Ті, вони підірвались утром, десь часовому в 8. І десь вони часу тут стояли, отут БТР стояв, і стріляли. Хто знає, куди вони стріляли? Ну, стріляли з БТР, стріляли, з автоматчики стріляли. Будинок пана Івана стоїть на околиці села, неподалік місця підриву росіян. Виїхали, і момент 3-4 постояли вони. Жінка каже, буду стріляти. Та ні, кажу, не будуть, бо вони стоять у колоні. Коли тільки пробалакали, вони перестраюються в шеренгу і відкривають огонь на пораження. У цей момент
Іван бачить посеред вулиці свого сусіда, що пересувається у інвалідному візку. Думаю, вибіжу через забор, що скрикнуть, тікають вже по... Ну, вони вже почали стріляти. Уже назад я біг, вони вже стріляли повним ходом, стріляли, лупотіло, наче грати. Прагнення врятувати односельця коштує Івану дробині осколкових поранень обох ніг. Він каже, що трещить, у хату попало, теж снаряд, там в стіні така дірка. Кажу, ану, вилізь, подивися, по... мене підстрелили, так, поки там бинтувалися, да, кров встановлювали. Вона вилізла, каже, гараж горить. Це таке зараз осталося. Тим часом рашисти заїжджають у село і продовжують гатити по будинках. А невдовзі їхні вояки починають обходити кожен двір. Є один загиблий, були поранені. По будинкам, щоб сказати, що вони часто ходили. Ні, не часто, але якісно. У мисливців забирали рушниці. Когось, скажімо так, спалили машини, ну, техніку, розбивали все в будинку. Один автомобіль ми навіть рубали сокирою. Під час чергового ворожого рейду по будинках дорогинців Іван Іванович ховається у свояка. Вони приїхали, наймо, чоловік 13 або 17. Вони ціленаправлено шукали. От. Коли нас витягли з погреба, вони сказали, що якщо нічого у вас не знайдемо, ми вас нікого трогати не будемо. Та найбільше окупантів цікавить, хто живе у найближчих будинках. Ну, я сказав, хто в першому живе, хто в другому живе. Потім спитав командир їхній, а хто живе в третьому будинку? Я говорю, це мій будинок. А він питає, а ви Єгора знаєте? Мене грав наче током прошибло, я сказав, Єгор – це по-руському Ігор, мабуть. Річ у тім, що Іван Іванович, батько дорогинського партизана Ігоря Галенова, який активно допомагає ніжинським тероборонівцям чинити опір у тилу ворога. Я говорю, Єгора не знаю. Він, а Кацо ви знаєте? Кажу, Кацо – це я. Мені мати, як дала в 6 років, таке поганяло. Так я до сих пор Кацо. Він, а де син, як в Росії? От, де? Кажу, Івановська область, Кінішемський район, город Наволок. І все. Він каже, а у вас будинок можна подивитися? Я кажу, можна. Він, вийдіть, а ми потім підійдемо. Іван Іванович городами мчить до хати. Чоловік розуміє, має лічені хвилини, щоби сховати всі речі сина. І головне все, що вказує на будь-який зв'язок з ТРО. Мені треба було у синовій кімнаті все заховати, тому що там одежа його вся солярою була пропитана. Страх, звісно, був такий, що і дезодорантом бризав там, ну, воно, і в котел заховав, і на вулицю заховав, під шифер ховав. От, виносив, куди можна, туди й виносив, щоб нічого такого, документи там, які були на нього. За кілька хвилин на вулиці з'являється машина рашистів. Коли вони проїхали мимо, і до мене не заїхав. І це, мабуть, спасло. Додому Ігор, якого так шукали окупанти, повертається лише пізньої ночі. Я і спугався, як ви думали. Тим більше сказав, що і до баті приїжджали, вони тут і в дом, і у хрещеного було, і в сусідів, і там оружие позабирали. У друга ховався. Попри смертельну небезпеку, Ігор не поспішає залишати рідне село і продовжує партизанити. Кожен день все, ми координати давали, все там, що їде, куди їде, як воно. І поки чернігівці ведуть активну боротьбу в тилу російської армії, масштабний партизансько-диверсійний рух починає кипіти і в сусідній, частково окупованій Київщині. Київщина. Четвертий день повномасштабного російського наступу. Так звані путінські миротворці ще впевнені, що захоплять українську столицю. Ворожі війська під залпи градів заходять у старовинне село під символічною назвою «Перемога» Броварського району. Тут вони облаштовують командний пункт, з якого координують наступ на Бровари і далі на Київ. Але з кожною поразкою на полі бою зростає лють рашистів до цивільного населення.
Понад місяць окупанти грабують, катують і вбивають мирних селян. Ще донедавна мирне життя у Перемозі перетворюється на суцільне пекло. Це у нас тут була хата. Бачите, все, що залишилося. Осталося названня. Те, що батьки роками вкладали, все, що... Мене немає слів, чесно. Ніна Макаренко – військовий медик на пенсії. Вона доглядає двох хворих людей, ще й порається по господарству. Коли російські вояки вперше заходять у її двір, вона опиняється віч-навіч з лютим ворогом. Підходять четверо. Це як вони заїхали, підходять. Бистро вийшли, построїлись. Кажу, синок, не построїмося. Бабушка лежача, 83 роки. Хочеш, на руках її винесі. І муж інвалід після інсульта, єле ходить. Винесі, построї. Ну, ми в дом зайдемо. Та схоже, ці непрохані гості не знають, що сила духу того, хто захищає своє, сильніша навіть за силу зброї. Системи вісять, чоловіку капельницю ставлю. А що у вас? А в нас, говорю, така інфекція, заболієш, фіг вилічишся. І все, в будинок більше я їх не запускала. Російські солдати намагаються отаборитись у її дворі. Але військовий вишкіл пані Ніни дається в знаки. Вона одразу чітко окреслює рашистам їхню межу. Це була їхня територія, а це була моя територія. І до моєї території вони не могли... Ну, в общем, я дуже сердилась, коли вони приходили. Грізний тон, сварки та нечувана мужність пані Ніни змушують загарбників по-справжньому боятися її. Заскочив у сарай. А що у вас, мать, поросята? М'ясо хочеш, синок? Пойдем. А поросятки маленькі. Говорю, кого тобі, мамочку или маленьких? Ні, не підходить. Рашисти буквально ходять навшпиньки перед цією сталевою жінкою. Один раз виходжу, половина п'ятого, бігають мої маленькі поросятка везде. Думаю, мабуть, стіну відірвало. Дивлюсь, коли вони вночі зайшли, так я кричу, синок, я говорю, поросята бігають, зима, холодно. Автомати покидали, давай прибігли, тому що я ж дуже ругалася. Впевненість у собі та цілковита безстрашність пані Ніни щоразу викликає у рашистів оторопіння. Говорить, мать, я тебе застріляю. Налякав бабу голову жопи. Ну, стріляй. Розвернулася, йду. Ми тебе з собою, будемо їжджати з собою, заберемо. Говорю, забирай, тільки в свою машину посаді інваліда, який на інсуліні, а він здохне в твоїм танку і завоняється. А я сяду до молодшої. Я говорю, служила на Дальньому Востокі, мені п***ру, куди ти мене забери. Недалекі у буквальному розумінні цього слова російські вояки певні, що Ніна Макаренко має бойовий досвід. Говорю, бабушки 83 роки, бабушка учасник бойових дій. Вони чи... Так це ви, говорю я. А ви що воювали? Воювали. Хоробра жінка не лише тримає окупантів у страху, вона у самісінькому тилу ворога чинить диверсії. Ну вони мене бачать, я ручкою привіт. Вони раз виїхали. Опа, від їхнього БТРа відвалилося кусочок. Я за той кусочок дивляться, не дивляться, я за нього раз, відерця. Оп, і закинула. Раз, від БТРа дверка відвалилася. Ну відвалилась я за тачку. Двірку неподйомну в тачку, та й завезла в двір. А вони потім стоять і два часа ремонтують свою техніку. На перший погляд, шкода, якої пані Ніна завдає окупантам, дрібна. Та насправді це ще одна цеглинка у міцному мурі під назвою «Національний спротив українців». Це партизанська війна така от. Тут вкрала, тут відкрутила, тут ще. На цьому є і базується... спротив нації з таких от особистостей. А якось пані Ніна взагалі наважилася на дещо шалене. Украла прямісінько з-під носа загарбників цілу купу боєприпасів. Ти тут танк, а я рядиськом. Кожен ранок, в обіди, ввечері, все ж біжу по воду. Води немає, а вода тільки от там на углу. Вони коли охороняють танк, а коли оце діло, вони понапивалися. Чую, костер горить, пісні. На російському танку
Хоробра партизанка помічає кілька цинків з амуніцією. Та я швиденько накидала, а сумку підняти не можу. Ну, прибігла, в хату принесла. Чоловік каже, ти що, мать, вообще, а як зірветься? Я за ту сумку, на тому адреналіні біжу. Куди? Куди заховати? А, кроляча клітка. Так, друзі, ми з вами зараз знаходимося в щойно звільненій Перемозі. І, ну, звісно, що місцеві мешканці нас дуже радісно зустрічають. І от одна жіночка підходить і каже, хлопці, ходімо. Я для вас в окупантів, каже, отжала цинк з патронами. Це відео бійця Збройних сил України стало вірусним у соцмережах. Пані Ніна передає нашим захисникам трофейні боєприпаси. Щойно перемога знову стала українською. Вони мене могли розстріляти, але я вкрала для нашої армії. Ніна Макаренко не раз ризикувала життям, але всю окупацію чинила спротив окупантам. 26 березня. Дякувати Господи, уїхали росіяни. 4 ранку. 37-й день війни. 37 днів ми протрималися. Затрофеєні нескореною жінкою боєприпаси українські захисники оцінили гідно. О, о, це що у нас, 25 вогі? 25 вогі. Вони новенькі, вони ще смухали. Бачу. Ну, власне, партизанський рух тому і неможливо здолати, бо партизанський рух – це всі українці. Тож так і перемагаємо. Слава Україні! Тим часом у Дорогинці сповна відчували російську лють. Українська артилерія ювелірно відпрацьовувала всі місця скупчення ворожої техніки, зриваючи плани окупантів на наступ. Тому загарбники швидко зрозуміли – без українських навідників тут точно справа не обходиться. Коли вони почали вже, можна сказати, безчинствувати, ми ховалися і в болоту. Вони їхали хаотично, стріляли, куди попало. І пулі летіли над головами, так вони по болоту. Почувши гуркіт російської техніки, налякані люди тікають зі своїх будинків. За кухнею видно отой поворот на Комарівку, де куди, ну, по трасі, куди вони їздять. І ото ми тільки бачимо, що курделять. Їдуть, і ми так гродами. Та попри постійну стрілянину окупантів, місцеві коригувальники щодня допомагають Збройним силам України випалювати ворога з рідної землі. Роль населення, до речі, була досить значна. В першу чергу, дуже активно населення повідомляло про будь-які переміщення противника. Ця інформація йшла в таких кількостях, що інколи навіть не встигали її обробляти, тому що будь-яке повідомлення, воно перепровірялося. Але цей поток інформації, він був, ну, незлічений, скажімо так. Це дуже сильно нам допомагало. Дорогинці, як і інші мешканці окупованих територій, стали очима української армії у ворожому тилу. З 25 лютого по 31 березня, ну, десь близько 3000 одиниць. Назад повернулось десь 1200. Сергій Тюков з родиною залишається у Дорогинці. Пліч-о-пліч зі своєю громадою він активно веде партизанську війну та їздить по хліб найнебезпечнішою дорогою, якою пересуваються тільки окупанти. По-перше, ти не бачиш, що за поворотом, це зрозуміло. Виїзд із села був замінований. Будь-які моменти за поворотом могла виїхати колона або бути на тому самому повороті засідка. Рідну Дорогинку Сергій вимушено залишає 26 березня 2022 року. На той час у Прилуцькому районі безвісти зникло вже 8 старост. Був присланий дрон, і, скажімо, військовий, ми пішки, я і моя сім'я, дійшли до безпечного місця, там підібрав автомобіль.
Але народний спротив дорогинців це не зупинило. Жива легенда села. Партизан Одинак. Віталій Петрович Клименко. Я стільки покрав, що тут нікому не снилося. Ну, за байки я не кажу. За плечима цього народного месника повно диверсій проти ворожого війська. Він за трофеїв ворожу техніку і зброю. І геть усе передав на потреби ЗСУ. Пулемет я почув зразу, ну, із сірика з їхнього. Я почув, що там зорвалося. Я поїхав велосипедом, а там колесо подобається. Поїхав велосипедом, дивлюсь той тіжик у ушах. Ну, в очереті він стояв. Я пішов, зняв його. Ніхто ж не пішов. Російський великокаліберний кулемет «Корд» заважки понад 20 кілограмів Петрович просто бере і знімає з ворожої машини. Наступна здобич цього партизана – російський КАМАЗ-заправник. Був я в хаті, тут бачу, руки за головою ведуть якогось нашого солдата. Сіко там вели вони. Подивився, що і КАМАЗ стоїть. Потім завів потихеньку, я потихеньку башкав. Він дуже в'їхав. У них не їхав, а мене поїхав. Я вгнав його в колгосп. Петрович ледве встиг заховати трофейний КАМАЗ до того, як примчав російський БТР. І хоч рашисти потім чи не половину дня кружляли селом, вантажівку вони так і не знайшли. У росіян вгнати це все. А ще на рахунку цього безстрашного партизана два автомати та бронежилет, які він передав тероборонівцям. Я їхав до свого друга, до Івана Петровича. Їхав в ту сторону, велосипедом. Дивлюся, мені мега-аварійка. Я думаю, що за фігня. Думаю, поїду подивлюся. Я їду. Лежить там росіянин. Я думав, що він мертвий, а він не мертвий, оказується. Він підняв голову, я автомату такого. А в кабіні я знайшов два автомати. Так я одів бронежилет. Росіян той, я не знаю, де він дівся. Поки сили оборони України змінюють фронт, російські недобитки їздять селом і стріляють у все, що тільки бачать. Антоніна от-от має народити, але виїзд з дорогинки для неї надто небезпечний. Та й пального на дорогу вже практично не знайти. 24 лютого я вже була на 9-му місяці вагітності. І коли дізнались про повномасштабний наступ, ну, чесно, просто надіялись, що нас це все мене стороною. Однак російські колони не пройшли стороною. І тепер серце матері розривається від думки про те, що вдома залишатимуться двоє старших синів. Я змучила всіх, і старосту села, і нашого сімейного лікаря. Вони мене відправляли раніше. Але так як в нас не було вже в селі зв'язку, я розуміла, що я дуже довгий період, я не зможу там бути, бо сюди, ну, до своїх ти не можеш дозвонитися в будь-який час і там спитати, як справи. Пологи можуть початися будь-якої миті, а пального в селі вже ніяк не знайти. У пошуках шансу вивести породіллю з окупації староста села звертається по допомогу до свого товариша. Попри те, що дорога замінована та прострілюється, той погоджується приїхати з Ічні до Дорогинки. Просто розумів, що в тебе двоє дітей, але крім своїх дітей ще є люди, яким потрібна допомога. Разом з Антоніною Юрій вивозить ще трьох жінок. На нього лягає відповідальність за їхнє життя і ще одне – ненароджене. Поки я не проїхав останній поворот, де виїжджали кацапи, я скільки педаль можна було, аби щоб ще вдавити туди вниз її, я б ще давив. Якимось дивом Юрію щастить не натрапити на російських бойовиків і дістатися безпечного місця. І буквально, ну, щитані хвилини, як тигри пройшли в дорогінку, а в мою сторону поїхали бетери. Тобто, щоб я десь затримався, то це було б плачебно. Завдяки мужності Юрія Васюри, у найтемніші для країни часи 25 березня 2022 року на світ з'являється нове життя – маленька Діана. А вже за 5 днів її рідну Дорогинку звільняють від окупантів.
і всіх дорогинців сміливо можна назвати гідними нащадками славнозвісних чернігівських партизанів. Вторгнення російських окупантів для українців стало народною війною за саме існування нашої країни. Потужний партизанський рух не дав росіянам оточити, захопити столицю і дозволяє силам оборони набагато легше і ефективніше звільняти окуповані території. З вами був Максим Сухенко. Пам'ятайте, коли українці об'єднані, нас неможливо перемогти. І ми обов'язково побачимось у загубленому світі.